В Австралії через руйнівний шторм Дебі понад 50 тисяч домівок залишились без струму. Вітер швидкістю 260 км на годину повалив будинки, повиламував дерева і порвав лінії електропередач на узбережжі штату Квінсленд. Штормове попередження досі в силі. Евакуювали тисячі жителів приморських містечок. Влада організувала склади з продовольством, напоготові армія і рятувальники. Немає нічого трагічнішого, ніж прокидатися і бачити, що стіни твого будинку зруйновані, дах зірваний, а по вулицях розкидані уламки. Наше головне завдання зараз – потурбуватися про сім'ї, які постраждали від жахливого шторму.